Аж долар? Я навіть не бачив долара. Ніхто не має долара. Дай гляну на долар. Давай, ти винен йому долар. Ось він який! Він прекрасний! Геть, капелюха, це американський долар! Минулого тижня долар всіх нажахав, підскочив майже до 30 гривень, потім знову пішов униз. За зелений у банках просили 28,60, а в обмінних пунктах і того менше 28,50. От тільки користі з цього мало. Купити долар стало важче, скаржаться українці. Касири в обмінниках теж жаліються, ажіотаж на зелений, валюта в них майже не затримується. А от у банках, де на руки більш ніж 400 доларів не продають, валюта є. Нестачу доларів у банківських касах експерти пояснюють тим, що НБУ продав мало валюти. З обіцяних 82 мільйонів – усього близько 50. А от в обмінниках, за словами фінансистів, валюту, скоріш за все, просто притримують через ймовірне подорожчання. Прикордонники, які несуть службу, невдовзі матимуть змогу отримати нові підвищення зарплати. Винагороди їм обіцяють підняти майже на третину. То скільки ж і хто отримуватиме? Найбільшу надбавку до виплат – 1800 гривень – отримають військові, які служать на першій лінії оборони. Зароблятимуть 6 тисяч гривень. Решті прикордонників на сході виплати піднімуть на 1200 гривень – до майже 2500. Однак коли такий наказ підпишуть, поки не уточнюють. Залізничні вокзали обіцяють обладнати терміналами самообслуговування з продажу квитків. Про це повідомили у прес-службі «Укрзалізниці». Запуск таких терміналів дасть змогу підвищити продаж проїзних документів та усунути порушення при їх реалізації, які пов'язані з людським фактором. Так само для уникнення корупційних ризиків керівництво «Укрзалізниці» хоче вдосконалити сервіс продажу квитків. Загалом у планах керівництва компанії в сегменті пасажирських перевезень передбачено підвищення якості санітарного стану вагонів і забезпечення належного температурного режиму.